Трошки став погіршився, зранку була температура, а тепер більш головокружіння, і сказав доктор підключати систему. Одні дівчатки і ті другі дівчатки, а ці так ще... І Ніколай теж? Так. Да. Троєчатки? Ці діти ще під контролем. Понабирали кров і таке. Аналізи взяв. Тут двоє школярів, тут, а тут троє і так. Шестеро школярів. Всіх дають тут. Саня на півбольниці позанімала. Хоч би гарячка спала, би, хоч не було гірше. Бо... Кажуть, що вроді би добре, гарячка далі піднімається, добре, далі піднімається. Ну і що буде, будемо бачити, що буде.